Міністр оборони Нідерландів Кайса Олонгрен сьогодні письмово поінформувала Палату представників про те, що наступного року у Нідерланди розмістять три американських безпілотники МК 9 рипер у Румунії для сприяння обороні східного флангу НАТО. Безпілотний розвідувальний літальний апарат використовуватиметься для збору розвіданих вздовж східного кордону території Альянсу. Це буде перший раз. Коли Нідерланди розмістять безпілотний літак-розвідник за межами своєї території, команда армійських інженерів побудує табір для своїх колег з військово-повітряних сил на румунській авіабазі. Мхю 9 допомагатимуть в операціях з повітряного захисту. Метою цих операцій є моніторинг ситуації на кордоні території Альянсу. Безпілотний літальний апарат використовуватиме свої датчики для збору даних та інформації, щоб створити та підтримувати точне уявлення про ситуацію, яка відбуватиметься довкола. У той час, як НАТО отримуватиме необхідні йому розвідувальні дані, королівські військовоповітряні сили Нідерландів визначатимуть, як ці розвідувальні дані збиратимуть. Обробка розвіданих також залишатиметься національною відповідальністю. Окрім захисту території НАТО, Міністерство оборони отримає досвід в операціях альянсу в результаті розгортання МКЮ 9 яке триватиме від 6 до 12 місяців. Загалом загін складатиметься із 135 працівників Міноборони, близько 40 військовослужбовців, які обслуговуватимуть безпілотники на авіабазі поблизу Кампія Турзії у Румунії. Решта загону працюватиме на авіабазі Леуварден. До їхніх обов'язків входитиме керування МКУ 9 та обробка зібраної розвідувальної інформації. Дженерал Етамекс MQ-9 Reaper, іноді його називають предетарби. Це безпілотний літальний апарат, здатний здійснювати дистанційне керування або автономні польоти, розроблений американською компанією General Atomics Aeronautical Systems переважно для військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки. ВПС США називають МК 9 та інші дистанційно керованими літаками, за якими наземний контроль здійснюють люди дистанційно. МК 9 є більшим важчим і потужнішим літаком, ніж попередній General Atomics МК 1 Predator, і ним можна керувати за допомогою тих самих наземних систем. Рипер має турбогвинтовий двигун потужністю 950 кінських сил 712 кВт у порівнянні з поршневим двигуном Predator потужністю 115 кінських сил 86 кВт. Більша потужність дозволяє рипер нести в 15 разів більше боєприпасів і летіти приблизно в три рази швидше, ніж MQ-1. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна!